Так, привіт всім. Сьогодні у нас на розпаковці от така посилка. В ній знаходиться сокова жималка. Зараз ми її розпакуємо і подивимося, що всередині. Заказує її фірма Северін. 400 Вт. Так, починаємо розпаковку. Приїхала вона у нас з Польщі. Так, на крупі я зрозумів, що я такий прямо з магазина, де стояла на полці. Так, от така вона. Як бачимо, я трошки порасна. Я на крупі розумію, що вона стояла десь на полці в магазині. І красота. Так, від мені сок ніколи не бучив. Так, зараз ми складаємо і заодно будемо тестити. Так, все у нас бучити. І ось така коліка. Ну і це на сок. Вона має 400 Вт. Все знімається дуже просто. Откладаєте все просто на защолках таких. Так. І ви знімаєте і все то чистите. Я бачу, воно там має такі шестерні. Так, на них закладаємо. Тож дуже просто, дуже проста, дуже чітка соковжималка. Зараз її затестимо. Так, включаємо її в розетку. Так, як бачимо, у нас є положення 1 і 2. Так, пробуємо на 2. Так, і зараз я почищу апельсин і попробую видавити з нього сок. Так, я почистив апельсин. Зараз затестимо заодно. Так, кидаємо перший. Чи може їх накидаємо, так. І заодно провіримо. Так, включаємо першу скорість. Так, не докапає. І зараз будемо куштувати. Так, оп. Опа. Так. От такий сок. Прям дуже кулять, дуже класний. Зараз його покушаємо. Просто бомба. І соковжималка недорога. Дуже класно, всім рекомендую. І всім дякую за просмотр, ставте лайки. Пока-пока, до зустрічі.